Дієм мам капітлом по білих на новому дню. Сунь такий свитник забула. Як який і второк, другий день робочого тижня, уявляєш, а ще довго до вихідних. Та ні, ще чотири дні. Разом з тим, без цього три їм будуть вихідні дні. Да, но ну, тонче попіга. Надо скорее біжимо на зустріч дню. Трішки прохолтнуватов. Мамка не хоча опалення включати, кручати не почався опалювальний солон, але нічого це перешвом, ось сунсики шуба, а нах померсте. І прапор у вівторок дачний піднято і на труп трумку. -тр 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 а на термометрі плюс шість, мамка, можна ще жити. Чого ти так мерзла цієї ночі не зрозуміло? Відкривальні конце і я побіг а всім гарно робочу дня з Всі вівторком всіх. Ура! Надворі похмуро, хмареньки. Та та хмаринки, мені йти чи не йти туди, сонічок, я не знаю, мені щось прохолодненько. Та й де вже йди на проминат. Ну все всім пока, а я побіг поїсти. Пішли, мамка. Пішли поїмо поки. Це чудо ходить, розлікається на вулиці. Пока всі ваш сонік сямки бомки пока. Пока, пока всім. Ваша мусіця бомки пока.